автомобілі виходить, але ж на рейді подивитися, як вчора. Звичайно, Subaru WRX-STI, повний привід опозиційний мотор. І відповідно побачимо, як він буде себе почувати на подібній ділянці. Звичайно, Honda, і ви бачите, наскільки менша колісна база, звичайно, менший це нижчий центр вагою автомобілю. І я думаю, що наступний екіпа динамі спробує перевершити рекордні показники попередніх автомобіля Honda. В даному випадку ви бачите, що це автомобіль, який дійсно понад 4 метри. Звичайно, так не просто висловитись. Тим не менше, дівчата, впевнено, як можна там сказати, обіцяють тільки це дуже важливо. Дати точно не отримувати певні транзитні пункти. Можливо, часто буває так, що краще зробити рух дещо повільніше, тим не менше не отримати відродовка. Ну і власне, ось той момент, коли для